Червона калина, наша нелька Україна, зажурилася. Сьогодні за погодженням Зміївської міської ради та відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради, комунальним закладам Зміївська публічна бібліотека організовано велике прибирання. У нас по плану обрізка дерев, прибирання зів'ялого опавшого листя та побілка дерев. І я думаю, що у нас буде продовження, а саме озеленення нашого парку, висадження згодом квітів та інше. А влітку це буде проведення наших заходів з дітьми на свіжому повітрі.